числі, знову ж того, що в принципі відомо всюди про те, що в зв'язку з тим, що в Дніпропетровську приїхали фури з Львова сміттям, і зараз намагаються... Якісь робити дії, щоб такого там не повторилось? Ну, там йде громадське чергування. Люди розуміли, що там, там полігон невеликий, і нам не вистачало ще львівського сміття. Тому люди чергують як з Решетилівки, так і з цього села, щоб туди не приїхали хто-небудь, крім решетилівського сміття. Оце було тільки раз, так? Що... Ну, поки що так. Да. Але я думаю, ми можемо очікувати періодично в різних куточках нашої Полтавщини, тому що вона межує з Дніпропетровщиною, що можуть бути стихійні отак десь в посадках і всього іншого. Що причина у нас головна якась? Є в тим, що, на жаль, львівська влада, в даному випадку міський голова, виявився все-таки, хоч і рекламувався як дуже гарний господарник, а все-таки в результаті виявився дуже поганим господарником. І те, що кошти із міського бюджету йдуть не на соціальні потреби міста Львова, а на те, щоб хто зна куди гнати ці машини сміттям по всій Україні, розвозити львівські сміття. Ти сміття вже викинули кудись, привезли чи ні? Чи там? Ну, наші, те, що викинули, там дуже багато, чому сказали, що це львівське сміття, дуже багато чеків супермаркету Львів. Одне діло, коли там один-два, там десь хтось приїхав у Львів і все інше, але коли там йде масово чеки, то відповідно... Тобто воно там залишиться, те сміття, не раз? Ну, куди його? Новою поштою. Назад новою поштою. Ну, якщо будуть, не дай Боже, то точно відправимо. Добре, дякую. Дякую.